Записуємо. Всі документи знаходяться в електронному документообігу. Програма DocSvisa. Коли ми її відкриваємо, ми бачимо погодження рішень та розпоряджень, різні блоки, завдання мені, контроль, звіти співвиконавців, якщо ви директор чи начальник відділу, поставлені резолюції, тобто можна давати завдання своїм колегам, вихідні документи, які готуються безпосередньо виконавцем, погодження рішень чи розпоряджень. І можна також заходити на внутрішній портал міської ради, є розділ навчання, поїзд і корзина. Завдання мені. Усі документи, які приходять, світяться у нас такою жовтою стрічечкою. Ось. Після того, як ви їх берете в роботу, нажимаєте в процесі, переглядаєте сам документ, який надійшов, хід виконання, можна подивитися, хто є автором резолюції, файли і посилання, який саме документ надійшов. Також можна писати одразу звіт, якщо можете дати відповідь, підготувати документ. Після того, як підкладається звіт і документ, нажимається кнопочка «Завершити» і, власне, в принципі, документ йде далі в роботу. І після того, як ми беремо документ в процес, в процесі він перестає бути у нас жовтеньким і от такого синенького кольору. За декілька днів до того, як поставлений в резолюції контрольний термін документа, шрифт починає бути червоним. В принципі, все, що червоне, це те, що має вже бути відписане за декілька буквально днів. Термін контролю, яких там 2, 3, 4, 5 днів. В принципі, за 5 днів вони починають вже бути у нас красним. Якщо документ є просрочений, з'являється така червона-червона лінія, от, що видно, що вже є просрочка документа. Усі завершені завдання у нас є зелененькими. В принципі, вони всі заархівовані, і можна в будь-який час підняти документ, подивитися, які були відповіді від профільних там департаментів, які давали погодження на той чи інший документ, якщо це необхідно. Ну, а вам лично допомагає ця система? Или... Скоріше ускладнює роботу. Ні, надзвичайно зручна система, тому що ти одразу собі бачиш, які у тебе є контролі, не потрібно вести якісь щоденники чи писати, що у мене контроль через 5 днів там, 10 документів. Одразу зайшов і ти бачиш, коли тобі що потрібно відписувати, які документи є термінові, які можна відкласти. Тобто система надзвичайно зручна і в принципі, досить легка в користуванні. Абсолютно всі наші працівники, незалежно від віку, перейшли і буквально за 2-3 дні її освоїли. Також зовсім недавно у нас війшло в практику електронне погодження рішень міської ради і розпоряджень. Якщо раніше у нас на візування рішень витрачалося десь приблизно тижня, щоб обігати всі кабінети і завізувати в директорів і заступників, то тепер ми в електронному варіанті також можемо це візувати. Ось є така у нас кнопочка «Створити картку погодження проєкту рішення розпорядження». Ми вбиваємо сюди, підкріплюємо власне сам документ, документи, які погоджуються, налаштовуємо все. Вид документу, назва, коментар, чому саме приймається те чи інше рішення. Включаємо узгоджуючі особи, вибираємо, з ким ми там погоджуємо, якщо, наприклад, перша йде Френкель, є, вона пішла в базу далі. Ми вбиваємо сюди всіх заступників, наприклад, наш куратор Балицька. Вбиваємо всіх заступників, які мають завізувати рішення, нажимаємо ОК, підкріплюємо документ. І, власне, нажимаємо собі, запускаємо погодження, і буквально протягом одного дня рішення чи розпорядження вже може бути завізовано. Це надзвичайно нам скоротило час, тому що те, що раніше робилося протягом декількох днів, зараз може закрутитися за півдня, абсолютно не вимагаючи від нас бігання по кабінетах. Спасибо огромное. Это был департамент культуры міськвиконкому Вінниці.